75 тернопільських дітей із обмеженими можливостями отримали подарунки із нагоди Дня Святого Миколая. Таку акцію працівники Центру творчості дітей та юнацтва проводять в рамках програми «Милосердя» уже майже 20 років поспіль. Наразі, сьогодні, в День Святого Миколая, ми розвозимо подарунки дітям, які лежачі діти. Це найтяжчі діти, хворі дітки, яких... Ну, напевно, трошечки образила судьба, доля. Ми хочемо допомогти їм зробити для них також свято, для них свято і для їхніх батьків, щоб вони відчували, що вони не є покинуті, що ми хочемо також допомогти їм. Волонтерами акції стали представники учнівського парламенту «Наснага». Школярі вважають, що підтримувати дітей з особливими потребами дуже важливо, адже вони – частина нашого суспільства. Насамперед, це акція долучення і допомога дітям. Насамперед, ми ж самі теж діти і хочемо допомогти якраз своїм друзям, майбутнім, своїм однодумцям тощо. Також до роздачі подарунків долучилися працівники патрульної поліції Тернополя. Кожна дитина потребує цієї любові, тепла і ласки. Раніше була міліція, тепер поліція. І кожного року ми всі разом долучаємося до таких акцій, тому що вони потрібні нашому суспільству. Потрібно показати, що ці діти для нас важливі і ми можемо їм чимось допомогти. Директор Центру творчості дітей та юнацтва розповіла, що провести таку акцію їм вдалося завдяки підтримці компаній-спонсорів. Вони допомогли фінансово або ж надали необхідні продукти та речі. Вся компанія, подякувати організаторам свята, батькам, партнерам, меценатам у підготовці свята для дітей. Подякувати за те, що вони роблять радість для дітей. Діти були дуже вдячні організаторам акції за такі подарунки, а батьки – за розуміння та підтримку.